Цілком зрозуміло, що він потрапив під вплив тієї компанії, яка останні два місяці планомірно нарощувалась для того, щоб добитися відставки прем'єр-міністра і цього уряду. І, на жаль, народний депутат Барна не розумів своєї відповідальності і своїх дій, які він чинив. Тому що насправді було здійснений напад на прем'єр-міністра нашої країни. І це взагалі дуже ганебна ситуація, тому що ми не будемо обговорювати сьогодні, як на це реагують наші соціальні мережі. Вони реагують так. Але як реагують на це світові засоби масової інформації, як на це реагують ті країни, які підтримують дії України щодо європейського розвитку. Оце головна проблема. Як ми будемо далі пояснювати нашим європейським партнерам, що ми спроможні виправдовувати їхню довіру і їхню підтримку. Оце саме головна проблема, яка стоїть перед нашим парламентом, як виправити цю ситуацію.